Мої вітання в ефірі «Тема дня». Через негоду Україна втрачає посіви. За оцінками Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства, площі озимих агрокультур, загиблих через несприятливі погодні умови, становлять майже 386 тисяч гектарів. В десятку областей, які постраждали найбільше, входить і Тернопільщина. Власне, про масштаби втрат сьогодні говоримо із Володимиром Стахівим, директором департаменту агропромислового розвитку Тернопільської облдержадміністрації. Мої вітання. Розпочнемо із такої загальнішої інформації. В нас є графіка Міністерства економіки. Бачимо, з їхніми даними найбільше постраждала Одеська і Миколаївська області. В нашій області втрати на рівні 2,7 тисяч гектарів. Можливо, у вас є ще якісь більш точні дані? Це ми бачимо графіку станом на 14 травня. Ну, я би хотів відмітити те, що попередні дані були значно більші. Було поза 4 тисячі гектарів загибелі. Разом з тим, після обстежень, оця цифра 2,7, це дійсно загибель озимих культур. Але хотів відмітити, що воно не впливає зовсім на продовольчу групу. Це загибель в основному озимого ріпаку, який через посушливу осінь не зійшов в терміни, зайшов в зиму і практично, будемо казати, не перезимували. Це практично, будемо говорити, 2,3 це озимий ріпак. 400 гектарів – це в нас є ячмінь, який так само через посушливі умови не вийшов з зими і прийшлося пересівати іншими культурами. Це переважно в якій частині області? Це по всій області, будемо казати, посушлива осінь і зима безсніжна свої внесли корективи. Ти плюс весна була недостатньо? Звичайно, початок весни був досить такий посушливий і завдячуючи тільки оцим травневим дощам, опадам, все ж таки ситуація досить суттєво поправилася і я хотів би відмітити, що зима зараз на сьогоднішній день в хорошому стані. Претензії як таких до посівів. Це, що загинуло, звичайно, десь, бачите, Миколаївська і Одеська найбільше, наскільки спілкуюся з керівником департаменту Одеської, там майже 500 тисяч, це четверта частина посівних площ, будемо казати, загибель, і вони на сьогоднішній день десь думають, як пересівати. Тобто 500 тисяч і 2,7 – це є досить така незначна цифра наша, і я думаю, що це не суттєво. Разом з тим, Міністерство економіки на сьогоднішній день розглядає два варіанти надання часткової компенсації, для того, щоб все ж таки аграрії відсіялися і змогли мати, ну, не збанкрутіли, будемо казати. Ну, це більше стосується, знову ж таки, двох областей південних, наших не суттєво так. Але два варіанти. Перший варіант – це 415 постанова, де виділення коштів на поворотній основі з резервного фонду України. Протягом року, до кінця року вони мають право, зобов'язані повернути. Разом з тим, там досить така бюрократична система, багато обстежень, багато рішень комісії. Потім є якісь обмеження у кінці? Ні, немає, але просто обстежень фактично понести витрат. Тому що це досить довгий. Другий варіант, на сьогоднішній день аграрний комітет розглядає і Міністерство десь лобіює перед урядом надання часткової компенсації. Замміністра вже висловився в межах 4,5-5 тисяч гривень за кожен гектар, все ж таки, щоб частково компенсувати, і аграрії могли працювати далі. Тому ми чекаємо на сьогоднішній день рішення уряду, і тоді вже будемо працювати безпосередньо по тих 2,7 тисяч гектарів. З конкретною адресною допомогою? Звичайно. Понад півтора тисяч гривень, напевно, так, збитків завдала пилова буря. Уточніть, скільки це? Ні, ну, на сьогоднішній день ми точно не можемо сказати, але десь в межах від 500 до 1000 гектарів тижневої давності пилова буря дійсно десь пошкоджено або зовсім загибель посівів. Це три культури таких, це цукровий буряк, кукуруза і соняшник. На сьогоднішній день є вже господарства, які пересіяли. Дана площа заактовані і пересіяні іншими культурами, тому що на сьогоднішній день, будемо казати, буряк вже сіяти пізно, досить пізно. Тому пересіває тими культурами, які можна. Я пропоную зараз переглянути, в нас є відеоматеріал, ми подивимося про те, яких масштабів збитки. Це, зокрема, йдеться про фермерів Гусятинського району.
Це кадри буревію в селі Коцюбинці Гусятинського району, які власник агрофірми Степан Коціра відзняв 12 травня. Чоловік показує, що сталося після бурі. Каже, зі 120 гектарів площ цукрових буряків залишилося 40. Тут повалило все, і це самий останній посів буряка. Це той, що ми сіяли 6 числа. А ви собі представляєте, там, де ми сіяли на тиждень, скоріше 1 числа, там був ще набагато кращий буряк. І той кращий якраз там попав під стихію. А так виглядає частина поля, де вітер позривав буряки. Степан Коціра каже, ще не знає, чи будуть їх пересіювати. А цей бурячок... Оцей бурячок, бачите, що точка росту не пошкоджена, і він буде відростати, той більший, який, бачите, скільки він вже листочки мав, оце він буде. А вчора ми копали його, то ще всі були живі, то сьогодні ми вже от, були експерти з цукрового заводу, то ми вже знаходили десь половина вже оце мертвих корінів. Це кожен день він або вмирає, або бореться за життя. І це буде видно на понеділок часу, і після дощу. А тоді ми будемо робити висновки, що з ним робити. Степан Коціра розповідає, сума збитків становить 1,5 мільйона гривень. Це кошти, які він витратив на насіння, мінеральні добрива, хімічну обробку і на зарплату людям, які працювали в полі. Загальна сума збитків, яких завдала стихія у Гусятинському, Чортківському і Теребовлянському районах, мають підрахувати до 19 травня. Пилову бурю міг спричинити різкий перепад температури повітря, каже метеорологиня обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Що попередні дні, в нас десь так скажемо, від числа 8 по 11 число були достатньо такі високі температурні показники, а тут відбулася різка зміна, перепад оцих двох повітряних мас. І саме оцей контраст температурних показників тих двох повітряних мас і спричинив нас таку негоду. Зараз ми перейшли більше в таку холоднішу повітряну масу, температурні показники більш-менш вже стабілізувалися. Еколог Любомир Царик розповів, як і посіви від буревію. Треба що? Насаджувати ліси. Тобто не вирубувати, а насаджувати. Тому що кожних 10% лісистості вони дають додатково кілька відсотків опадів, так? Тобто атмосферної вологи. Обробіток ґрунту і чим швидше ми можемо, скажімо, ґрунти якимось чином обробляти і висівати зимові культури, то мені здається, що це буде більш безпечно для сухої весни і для вітряної весни, і це дасть можливість захищати ґрунти от від ось цих суховіїв. Власне, самі аграрії оцінюють збитки в розмірі 7 тисяч гривень на 1 гектар. Ну, це реально, знову ж таки, хотів би відмітити, що частково внесені затрати, якщо у вигляді мінеральних добрив, вони нікуди не ділися, і провівши пересів, можна практично далі продовжити, яка от зайнятися виробництвом сільгоспкультур. Але витрати є досить великі, і в межах 5 тисяч, якщо і уряд пропонує відшкодувати аграріям, це реальна цифра, яка би помогла на сьогоднішній день аграріям продовжити виробничу діяльність. А водночас ви казали, що вони мають її потім повернути в кінці року, так? Ні, це, знову ж таки, я ж казав, два напрямки є. 415-та постанова з резервного фонду на умовах повернення, а другий варіант, який на сьогоднішній день розглядається міністерством і урядом, все ж таки дати одноразову на безповоротній основі допомогу в розмірі 4,5-5 тисяч гривень на кожен гектар аграріям для того, щоб продовжити і не збанкрутіли аграрії. Якби нашим глядачам було зрозуміліше, з вашого досвіду такі подібні втрати через негоду були в попередні роки на Тернопільщині і в Україні загалом? Чи ні? Ну, про Україну не буду казати, бо це кожен регіон в кожен раз попадає. Разом з тим, таких весняних, будемо казати, стихій, я не пам'ятаю, хоча літні, це найбільший критичний момент на сьогоднішній день для аграрії, це от травень, червень, липень. Будемо казати, у тих 3 місяці, де різні природні катаклізми впливають суттєво і нищення посівів. У попередньому році було суттєвий градобій, хто пам'ятає, досить суттєво злива, яка змила посіви і прийшлось наново пересівати. Попередні роки вже практично треба було збирати урожай, градобої з вітром, ураганом знищували практично весь урожай. Тому клімат міняється, і міняється не, будемо казати, в хорошу сторону. Тому аграрії підтасовуються, але все ж таки природа робить свої поправки.
Ну, власне, хотіла дізнатися, такі тенденції до клімату більш сухого і більш такого теплого, вони викликають якісь занепокоєння стосовно того, як це може вплинути на сільське господарство області? Ну, бачите, ми поки що в такій зоні, де малі ризики іменно попасти. Хоча ми вже, аграрії відчувають з року в рік, особливо це весняні місяці, де кризис потреби вологи. Поточний рік дуже потужно показав, безсніжна зима, запас вологи практично в ґрунті був нульовий, будемо казати, як від 10 до 15% до потреби. Практично в верхній частині ґрунту тільки була волога. Далі була суха земля, і аграрії підтасовуються, сорти, технології, але, знову ж таки, природа своє робить. Кажу, такої зими ще ніхто не пам'ятає, безсніжної, теплої. З одної сторони, дала можливість розвинути пізнім посівам озимих культур, в той же час відсутність вологи на сьогоднішній день, будемо казати. І тільки оці опади, що пройшли до початку травня, досить суттєво покращили ситуацію. Власне, через майбутній врожай, через таку зиму переживають і волинські аграрії. Я пропоную зараз переглянути сюжет, яка там ситуація. Через посуху волинські аграрії ризикують втратити частину урожаю, каже керівник товариства з обмеженою відповідальністю «Волиньнова» Іван Мисевич. Його підприємство розташоване у Горхівському та Локачинському районах. Вирощує ріпак, озиму, яру пшеницю та ячмінь. Цими днями завершили сівбу гороху та кукурудзи. Цього року сівба дуже складна в зв'язку з дуже малою кількістю опадів, як в зимовий період, так само і зараз, як ви бачите, земля потріскала, волога на критичному рівні. Якщо не буде ближчий час, там тиждень-два дощу, це дуже вплине на результат цього року по врожаю. Нестача вологи, вона може суттєво вплинути на якість і на об'єм, обсяг майбутнього врожаю. На полі земля абсолютно суха. Однак аграрії здійснили посіви. От у нас фактично зараз по області посіяно кукурузи. Порядка 25 тисяч гектарів, це 80% до прогнозованих площ. Соняшника, 27 тисяч, це майже 90% до намічених площ. Ну і сої десь близько половини, це порядка 20-23 тисяч гектарів. Власне, за попередніми оцінками Мінекономіки, цього року врожай очікується на рівні 60 мільйонів тонн, тоді як минулоріч було зібрано рекордні 75. Що означає це недоотримання врожаю для нас, для прикладу? Ну, якщо говорити, недоотримання – це практично, будемо казати, експорт. Тому що споживання все одно, Україна себе забезпечує хлібом, будемо казати. І це буде питання виконання контрактів, зовнішніх контрактів, поставки зерна за кордон. Тому я не думаю, що це не суттєво. Будемо казати, ну, на сьогоднішній день оцінюється в межах 10% зменшення валу. Це не суттєво так вплине. Але економічні втрати звичайно, будемо що мати. Будемо мати економічні втрати. Власне, така зміна клімату, вона призведе до змін культур, які будуть з'являтися в наступні роки в нас в області? Ну, якщо аналізувати попередні роки, я вам скажу дуже просто, років 15 тому ні один аграрій не міг думати про те, що сіяти кукурузу чи соняшник. На сьогоднішній день у нас 70 тисяч гектарів кукурузи, соняшник досить суттєві великі площі займає, це південна культура. І, тобто аграрії переорієнтовуються на ті культури, які приносять на сьогоднішній день кошти, фінанси, бо без фінансів неможливо. Ви бачите, що практично всі матеріально-технічні ресурси ростуть в ціні на сьогоднішній день, а якщо говорити про ціну хліба, то вона практично на рівні зберігається, десь суттєвий є ріст, але все одно на практично продукти харчування не мають такого великого росту. Тому всі зорієнтовані на більш такі технічні культури, які далі дають якраз фінанси. Тобто в нас може бути більше соняшника, більше кукурудзи? Я думаю, що більше не буде, тому що вже відпрацьована сівозміна. Є частина, ви бачите, що цукровий буряк, хоча досить скинули в площі. Якщо в попередньому році було 23 тисячі, на сьогоднішній день 17 тисяч, і все ж таки йде в загибель.
Тому тут питання, десь є коригування, але воно не суттєво, будемо казати, між групами сільгоспкультур. Водночас ми мали ще одну проблему, яка пов'язана із нічними заморозками, які були буквально кілька тижнів тому, в травні. Як вони вплинули на рослини? Ну, якщо говорити про ярі культури, вони практично на зернові чи технічні не вплинули. Вони більше заморозки вплинули на посаджену картоплю, яка на сьогоднішній день зійшла, яка от були вже сходи і попали під приморозок. Ну, будемо казати, картопля така культура, що має здатність відновлюватися. Хоча, знову ж таки, будуть втрати врожаю, але картоплі ніхто не буде пересаджувати. І буде трошки менше, на процентів 10-15 буде менше врожаю, але картопля відростає. Більше таких культур, що попали, десь трошки по садах потянуло, є що там слива, десь є загибель слив, вже завізок, будемо казати, сливи, але воно не суттєво впливає, знову ж таки, на десь урожайність. Звичайно, що сливи не буде, якщо там десь по долинках потянуло чи де. А основним, яка от культура, яка попала під приморозок, це картопля. Трохи ще маємо часу, аби згадати про фінансову підтримку. Які відбулися зміни, і в цьому році вони вже діють в плані фінансової підтримки фермерів? Ну, хотів би відмітити, що на сьогоднішній день практично всі постанови, за винятком 107-ї постанови фінансова підтримка галузі тваринництва, прийняті вже на сьогоднішній день. І хотів би відмітити, що починають працювати. Це 130-та постанова відшкодування вартості 25% техніки аграріям, вітчизняної техніки, вона вже працює і буде найближчим часом відшкодовано за 2019 рік, бо там є частина переходящих коштів. Щодо садівництва, постанова вже теж прийнята. Хотів би відмітити те, що будуть відшкодовувати в поточному році, передбачено відшкодування 80% саджанців і 30% вартості шпалери, побудови шпалери, крапельного зрошення, обладнання, придбання обладнання для сортировки, переробки плодів і ягід, реконструкції, будівництво плодосховищ, а так само сільськогосподарська техніка, яка потрібна для садівництва, буде відшкодовуватися в розмірі 30% вартості. Щодо підтримки фермерських господарств, досить є хороші програми. На превеликий жаль, кредитування під 1% відсутнє вже на сьогоднішній день. В попередньому році воно діяло. Але разом з тим для молодих фермерів, новостворених фермерських господарств, прогнозується, що буде 3 тисячі гривень на кожен гектар. Тобто в межах не більше 60 тисяч гривень на одне господарство буде одноразова фінансова підтримка в поточному році. Крім того, буде відшкодовуватися вартість 90% вартості дорадчих послуг, 70% обслуговуючої кооперації, тобто придбані обладнання і техніка для сільськогосподарської обслуговуючої кооперативи буде відшкодовано в 70%. Що хотів би відмітити, що постанова Кабінету міністрів 300 так само вже зі змінами вступила в дію, тобто буде відшкодовуватися аграріям кредитування, і буквально минулого тижня було прийнято внесені зміни, тому що було попередньої постанови передбачено дві категорії. Тобто до 20 мільйонів, хто має виручку за попередній рік, і хто взяв кредит на галузь тваринництва, кредит відшкодовувався, часткове погашення було відсотків. Попереднього тижня буквально прийнято рішення про те, що 20 мільйонів обмеження знято, тобто всі аграрії, хто бере кредит, він вправі скористатися фінансовою підтримкою, тобто відшкодування 1,5 ставки НБУ. Ставка НБУ на сьогоднішній день 8%, тобто 12% кредиту буде відшкодовуватися державою, але все ж таки 5% аграрії повинні сплачувати. Тобто, якщо так в сукупності, це 17% кредит, 5% аграрії платить, все остальне бере держава на себе. Стосовно одноразової допомоги підприємцям, чи є там якісь особливі умови, за яких можна отримати таку допомогу? Ну, аграрії там не передбачені. В той же час для фермерів є фінансова підтримка в розмірі на поворотній основі, кредит, безпроцентний кредит, це через фонд підтримки фермерів у нас,
є філія представництва Державного фонду 500, до 500 тисяч, а фермери можуть скористатися даним кредитом на поворотній основі. Там на 5 років досить хороші, правда, сума досить така маленька, ну, виділили фонду маленька. Ну, надіємося, що на поворотній основі буде повернення і буде більша сума збільшуватися. В галузі тваринництва ще? На тваринництво на сьогоднішній день постанова 107 без внесення змін, ну, вона не прийнята, але в проєкті, що є таке цікаве, то все ж таки і голови ОТГ звертаються, ми дали вже листа роз'яснення. Молодняк ВРХ, який в попередні роки 2,5 тисячі гривень за рік утримання, надавалася часткові дотація, на сьогоднішній день в поточному році не передбачено дану дотацію. Разом з тим, для підтримки буде в галузі тваринництва діяти така програма для фермерів 5 тисяч гривень за кожну корову молочного напрямку від 5 до 25 корів, тобто 125 тисяч максимальна сума фінансової підтримки. То вже затверджено по 106 постанові, але ще передбачається досить цікаве, в поточному році вводиться, це дотація на бджоли. Є проблема досить утримання і спілкування, співіснування аграріїв і пасічників, тому що, бачите, частина є, що загибелі, особливо в нас в цьому році вже було в Чортківському районі загибель бджіл. Тому державою десь передбачено 300 гривень за кожну бджолу сім'ю фінансової підтримки. Це будуть голови ОТГ сільських рад формувати реєстр і безпосередньо потім отримують вже пасічники, отримують фінансову підтримку. Крім того, в галузі тваринництва, будівництво, реконструкція тваринських ферм. Дуже хороша програма, яка дозволяє, залучивши кредитні кошти, свої кошти і 30% відшкодування будівництва тваринських ферм. В поточному році, в попередньому році, хотів би відмітити, що введено експлуатацію в Підволочиському районі одна із найкращих ферм, будемо казати, в Україні, де дійсно витримані всі вимоги, де все, яка от в хорошому, ну, дійсно ідеальна ферма європейська, де європейці вже приїжджають до нас вчитися. І надій молока понад 11 тисяч кілограм в рік на корову. Це досить хороший надій молока. Я думаю, що це перша ферма, але не остання в Тернопільській області. І найближчим часом, завдячуючи цій програмі фінансової підтримки, можна розраховувати на дальше будівництво молочних ферм. Кооперативам чи передбачається якісь додаткові? Кооперативам передбачається 70% відшкодування придбаних обладнання і сільськогосподарської техніки для їх потреби. Не знаю, чи будуть кошти в поточному році з обласного бюджету. Все-таки коронавірус зробив свої корективи. В попередньому році ми мали кошти, 3,5 мільйона використали для, крім державної підтримки, ми з обласного бюджету надали все ж таки кооперативу. І наша область війшла, будемо казати, в трійку найкращих областей по кількості і по діяльності сільськогосподарської обслуговуючої кооперації. Тому хотілося б все ж таки підтримку для них і далі розвитку їхнього. Чи довелося, перерозподіляючи кошти на коронавірус, втратити на якихось програмах фінансування? Ну, якщо поговорити про державний бюджет, Верховною Радою збережено 4 мільярди фінансової підтримки для аграріїв всієї України. Там немає розподілу Тернопільська область, Львівська чи інші області. Тобто, хто робить, хто реалізовує проекти, той і отримує фінансову підтримку. Щодо обласного бюджету, я думаю, найближчим часом буде перерозподіл і вільний залишок буде десь розподіл вільного залишку по програмах підтримки. І надіємося, щоб для аграрії області в нас, по-перше, по обласній програмі є фінансова підтримка виключно, так будемо казати, або фермерських господарств, або одноосібників. Це кооперативи, фінансова підтримка чи часткове відшкодування вартості доїльного обладнання для особистих селянських господарств, для того, щоб все ж таки полегшити їхню роботу і покращити якість, ну, безпосередньо молока, будемо казати. На вашу думку, оцінюючи ситуацію в області, який зараз сектор вимагає найбільшої уваги, найбільшої підтримки зі сторони держави, області? Ну, я буду казати відверто, що всі підприємства,
підприємці на сьогоднішній день потребують уваги, тому що середній і великий бізнес, і малий бізнес – це є частинки економіки держави. Якщо на сьогоднішній день десь зробити якісь пропущення, не підтримати, на сьогоднішній день це буде проблематично. Піднятися після цього карантину буде дуже важко. Аграріям, будемо казати, він практично не вплинув суттєво. Карантин на... Тому що сіяти все одно треба було. Карантин, аграрії виконали, тобто внесли свої корективи, але все ж таки посівну практично, будемо казати, завершили. Залишилися пізні культури, це гречка там досіяти ще, і практично, тобто воно не суттєво. Разом з тим, всі галузі потребують фінансової підтримки на сьогоднішній день чи пільгах для того, щоб все ж таки підтримати. А що ж, мусимо вже завершувати, наш ефірний час закінчується. Я дуже дякую, що прийшли до нас сьогодні в гості. Нагадую, у нас в гостях був Володимир Стахів, директор департаменту агропромислового розвитку Тернопільської облдержадміністрації. Дякую, що були з нами. Зустрінемося на Суспільному, як завжди. До побачення.